Правоохоронці – вимагачі. Троє поліцейських з Дніпра приїхали до Києва для проведення слідчих дій. Вони мали обшукати помешкання, але замість того, аби виконувати свою роботу, вирішили використати службове становище та заробити гроші. Збити їх спробували з мешканця столиці, який підозрювався у шахрайстві. Після проведення слідчих дій поліцейські затримали власника квартири 30-річного киянина. Силоміць проти його волі посадили до його ж автомобіля і почали вимагати 12 тисяч доларів за непритягнення до кримінальної відповідальності. Утім, таких грошей у чоловіка при собі не було, тож він під наглядом поліцейських почав дзвонити знайомим та просити, аби ті позичили йому. Утім, на зустріч із друзями правоохоронці чоловіка самого не відпустили. Протягом кількох годин вони разом із затриманим пересувалися містом і зібрали у його знайомих 2,5 тисячі доларів. Під час зустрічі зі ще одним приятелем чоловік отримав від нього 3800 доларів, передав їх поліцейським, і цієї миті бійці відділу швидкого реагування та оперативники ДВБ спільно зі слідчими ДБР затримали поліцейських Дніпропетровщини. Поліція нахва! Быстро контроль всех! Есть контроль! Три человека! Есть контроль! Під час затримання у поліцейських вилучили посвідчення та гроші, які вони встигли вибити з потерпілого. Є? Посвідчення розверніть. Все, кармани, курточки. Шеврони поліція, головне управління Дніпропетровської області. Грошові кошти. Вказаного автомобіля, сидіння вказаного автомобіля. Виявлено грошові кошти. 26, 27, 28, 29. Наразі затриманим правоохоронцям готують підозри за двома статтями: викрадення людини та одержання неправомірної вигоди службовою особою. За скоєне усім трьом чоловікам загрожує 10 років тюрми.